Какие нахер дальняк на лифе? Что, парнуть, что? Если из хуёвый лоб, блядь. Сука, самая кращая машина в свете. Я вот всю хуйню роблю чёрно-белую, понял, потом даже смешно получается. Привет, новый видосик. У меня тут гость. Ой, блядь. Я буду рассказывать, да, якийсь... Кажи. Знаешь, ты це сказал? Добрий день, студія, вітаю вас на каналі. Як називається? Владьок. Владьок. Як? Владьок. Добрий день, студія. Коротше, я сьогодні окупував цей YouTube канал, який називається Курва всього-навсього. Аж, блядь, просто Владьок. Владьок, блядь, чуваку, блядь, скільки тобі років? 30? Нема 30. А, ти ж залепухає зовсім, тобі скільки? 24? Ні, 27, а тобі скільки? Тобі 27, а ти пеньок старий, теж такий, як я, дід. Коротше, на каналі зараз ми будемо вам розказати про найкращий неперевершений автомобіль в світі. Просто автопром нахуй весь сосе, тому що колись Nissan зробив свою найкращу машину, яка називається Nissan Leaf. На вулиці холодно, піздуйте її знімаю, я її вроді їбав знімати, блядь. I'm so tired of dealing with all of these voices in my mind. I need a sign, sign. Що тобі розказати про машину? Що розкажу про машину? Скільки ти мені діє? Взагалі на ліфі з 19-го року. Це, сука, сама краща машина у світі. Із хуйове лобля. Давай, кажи, за ліфа. Що за ліфа? За ліфа. Це ліф 2014 року. З пробігом вже 277. Рідно? 278 вже тисяч. Рідно? Да, не таксі, не машина не таксує. Ні, машина не таксує, ніколи не таксувала в житті. Ті пригнана з Штатів. Мошка нульова. Все було тоді нульове. Були ще ті часи, коли всі сідали люфі і розпитували, що таке електромобіль, як це він з розетки заряджається. Понімаєш, всі люди в ахуї були, що це таке? Я вважаю, що це просто найкращий комерційний транспорт, який в принципі може бути, блядь, я не знаю де. Світі, ну подивись, оце корито стоїть, його треба буде 600 мільярдів раз робити, 364 рази, блядь, масло міняти, блядь. Ні, а Матіс теж хороша машина. Ні, Матіс ракета, а Матіс не туди. Яка батарейка скільки приїжджає? Була батарея 24 кВт, яка просто вже кончилася. Її поміняли на батарею 40 кВт. 40. 24. Вона кончилась вообще вже? Вона кончилась геть зовсім. Знаєш, скільки ліфи зараз при мінус 5 проїжджають? 60 кілометрів. А знаєш, скільки цей проїжджає? 40 кВт. Ну, десь 160-170. Що, пернуть, що? Хороша машина. Можна навалювати. Так, можна так навалювати, що вона взагалі кілометрів 30 проїде. Печкою, да? Можемо перевірити, зараз поїхати. Тільки потім ти мені дуже заряджати. Ну, дивись, я проїжджаю в місяць 6 тисяч кілометрів. На зарядку в мене вдома мені за світло приходить 1700-2000 гривень. В місті я заряджаюсь по... І скільки стоїть тобі? 1700 гривень, да? Вдома за світло. За 6 тисяч кілометрів. 6 тисяч кілометрів. І в місті десь я заряджаюсь. Ну, зараз вже до хіра, зараз вже десь по 100 гривень в день заряджаюсь. А тепер я приїжджаю на пасатику, на дізелю, десь в місяць, близько, блін, до 1000 кілометрів, менше, 600-800. Я на це трачу десь приблизно більше повного баку, це 3,5, десь, коротше, до 4000 гривень. За скільки кілометрів? Ну, 600-800. Ну, типу, в мене без 3000 гривень повний бак по місту 600 плюс кілометрів, там 680 десь так. На скільки кілометрів? На 680 кілометрів на повний бак. А повний бак скільки стоїть? 60. Повний бак стоїть десь 3700. То це 500, я 6000 проїжджаю. А цей проїжджає 6000, тратить 1700. А, це 1700, і ти ж вдома, там телефон, телевізор заряджаєш. Ну все, так? Абсолютно. Голка. Все, що вдома є, все. І машина. Так, абсолютно там машина. У мене навіть завалюєш за 500 кВт, і мене ночний тариф вже не рахується. У мене 500 кВт рахується по ночному тарифу, а все остальне рахується вже як по цьому. Ну, блядь, тут вона була бита. Тут її вже зробили, але дужечко хірово не видно. Коротше, це взагалі насрать, бля, це сама просто дешева машина, яка везе твою дупу. Бля, що вона везе твою дупу, що цей ліф тебе везе твою дупу. Але економно, да? Але цей ліф везе твою дупу, бля, просто за копійки. А скільки стоїть ця тачка? І за 6 тисяч доларів можна купити цю машину. Ну да, вона десь там від 6, і типа 12. Приватний ліф з рук, мабуть, 12 тисяч. Це ж 8-10. Ватний, з хорошою батарейкою. Ну, з хорошою 24 кВт батареєю. Скільки стоїть батарейку зробити? 7 тисяч. 7 тисяч гривень? Да, 7 тисяч гривень. 7 тисяч баксів стоїть, щоб 24 поміняти на 40 кВт. На 37 робочих кВт. А по факту, типу, 40-30. 37 робочих. Коротше, такий ліф перейдем в багажник. Це що? Це ліфа є проблема, воно
Ляда тарабанить. Ляда тарабанить, да? Зриво. Я помню. Що тут маємо багажник? Як показує Арчелов? Ой, блядь. Що кого-то? Влази. А що знизу? Тряпку якусь я взяв. Ну, тряпочка. А чого вона мокра вже? Я не знаю. А ти сялась. А де запаска? Тут є світло. А це, я думаю, зарядка, а це крючок просто. А шторки нема, шторку вкрали. Все, тут більше нема. Ні. Що тут є? А що тут? Шторки поховати. А, типу, зарядку вкати, але зарядка здорова не влазить. Чи ззаді тут? А, є толок, тут грязний просто, ужас. Ну це таке, це друге. Ну, коротше, сидіти тут так собі, мені кажеться, да, ззаді? Ой, ні, типу, в цьому плані, да. Ноги під низ далеко не пхнеш, бо тут дуже сильно низько сама сідушка до полу стоїть. І, типу, ноги, ну, далеко не пропхнеш. Ні, посадка якась така, що я не знаю, ну, дальняк було б керувати їх. Який нахер дальняк на ліфі? Дальняк на ліфі. Коротше, тут є, типу, можна ручку поставити. Скло опустити. Підлокотника нема, бо того, що... Бо який нахер дальняк, куди? Зато можна дубку включити. Так, я підберу заднього ряду. То чого ми будемо мерзнути? Знаєш, що це машині саме цікаве? Що тут ззаді саме? От, максимально, от як шо? Ти думаєш? Не знаю. От, ну от. Обше. Ні? Так. А знаєш, що саме цікаве в цій машині? Що? Цей тунель? Що нахер не потрібно. Це цей тунель. А що там? Там? А кардан? Ну, по ідеї, це ж типу, в звичайних машинах тут кардани, що там ще? Кардани, проводки всякі, типу. Проводки, а знаєш, що тут? Така херня. А що там? Це вже десь скільки місця пустого, грубо кажучи. Ну, да. Непотрібного. І якась трубка ще вон іде. Ну, її можна нижче опустити, правильно? Ну, да. Відкручиш цих три болта, і там такий великий, десь на цих. Десь на моїх таких два пальця предохранітель. Ну, реально предохранитель. Це на батарейку? На батарейку, так. Да. А, кайфово. Це то, що реально саме сильно курить. Подогрів включається задніх сідушок отут, а пасажирські спинки збоку. Але, типу, щось тебе гріє, мене не дуже. Ні, так ми ще не прогрілося. Ще не прогрілося. А що далі, карманчики ще? Є карманчики, а тут немає, бо того, що пасажир, що він не чоловік. Тому що комплектація лухорів. Комплектація, так. Да. Комплектація, так. Да. Все, тут нема ніхера, йдемо спереді дивитися, що там є спереді. Та хто ними пользується ззаді? Так, все, ми в салоні цього суперкара. Машина взагалі не таксішна. Ні разу, ну коротше. Що у нас тут є? У нас тут є руль. Давайте почнемо звідси. Стеклоподйомники, авто. Тільки водитель. Бо то, що шо, остальні не чоловік. Так, хоч прикол я розкажу. А що? Стеклоподйомника. Ми знімаємо клемму і ставимо назад. І що? По заводських установках стеклоподйомника автоматично тільки донизу. А його ж, типу, треба адаптувати. Я не знаю, як його позайобував, крючим почав догорі включатися. Автоматично. А, типу, з заводу воно тільки вниз? Тільки вниз. А яким чином, я так щось натикав, а не знаю, що. Що це за кнопка? Що це за кнопка? Чекай, нічого не вляк. Оця кнопочка, що вона означає? Налаштування твоє. А, це просто типу менюшкою клацати. Ага, поняв. А це що? Це вибирати, коли ти в меню. Це, коротше, понятно. Тріп, типу, скидати, да, навіть? Не скидай. І яркость. Ха-ха, добре. І така яркость. Ага. А, це було на максимум, а потім натухне. Так. Поняв, прикольно. Подогрів руляє. Зарядка. Таймер зарядки. Таймер зарядки. Блокування цього кабеля зарядки. Або автоматично, або просто заблоковуєш і не витягнеш ти зарядку. Ага. Тобто типу, можна обхати, щоб ніхто не вкрав, так? Да? Прикольно. І тримання ключка зарядки. Це на зарядку заїжджаєш, дизеля заливаєш. Да, там стабілізація. Яка, до речі, от в цій машині саме ідеально це стабілізація. Стабілізація лопаш. Я не знаю, що ти зробив, що тебе занесло. Так, що ми тут маємо на рульові? Ага, музика. Де навігація? Це навігація. Це дзвінки, громкість. Да, працює. А це що? А, це говорити, типу, назад. Еко, а що еко роб? Ага. Це зараз еко включене. Виключаєш еко і, типу, 8. Правильно? 8 же ж процентів падає батарейки. Чого ж 8% падає? На 56 і 58. Не падає 8%. Ну, проценти не падають, падає запас ходу. Вже піднявся. А, ні, вже впав. На яку впав. Коротше, тут cancel, а, круїз є. А як ним пользуватись?
А, от стен, да? Все, понял. Выключаем. Ну тут поворотники все как обычно. Это типа проекция, да? Ну типа тут экран, а тут типа проекция получается. Она такая магнитолка. О, ты тоже снимаешь? Да. А, что тут? Магнитола, FM, Hit FM, CD, AUX, Volu. Выключается. Знаешь, что самое интересное? Что? Тут я... А что она выключается? Все, она не рухает. А знаешь, что самое интересное? Тут є така штука, яка називається. Вибити з куму по 50 грам і нема столика. Нажимаєш. Чи на собі. Дві чорнинки ставиш. Ладно, типа впер собі, да? Так, типа, хоп, і все. І з куму собі 150 грам. Ну да, туди тягнутися треба, а тут зразу є. Нормально, да. Чітко. Якщо розхід, наприклад, зараз подивитися. Energy Info, цей клімат-контроль зараз бере десь приблизно кіловат електроенергії, тут 37 кіловат. Чи менше, навіть. Ти можеш десь плюс-мінус 37 годин сидіти з кому 150 потягнути по тенькій машині, нічого тебе не візьме. І взагалі покеру, так? Да. Тут, до речі, ще є дуже багато всякої інтересної херні, які просто треба розбиратися і щось в ньому розумітися. А, клімат, навіть тут можна зарядку, теж таймер. Тут є таймер клімат-контролю. Я кожен ранок виходжу, у мене машина вже прогріта стоїть, тому що вона на зарядочці шнурить. А, ти зранку свій поставив, машина заряджається, ти просто, ти типу машина поставив на зарядку, машина цілу ніч заряджається, і ти поставив таймер, і зранку вона просто сама вже втикається. Я ставлю теплу машину. І ти, типу, сів вже і все, і поїхав. Ні, ну що зарядку перевіришся. Типу, аля вебасти тільки. Ну чого вебасти? Я не знаю, таймер клімат. Ну понятно, ну типу вебастиш, типу ти включив і він собі лупашить. І ти коли виходиш з машини ввечері, треба обов'язково включити підігрів сидінь, що наявне в даному автомобілі, оскільки це не лох комплектація, а нормальна машина. Ага. В принципі, на будь-якому ліфі є підігрів сидінь, передніх і задніх. Ти включаєш підігрів сидінь і включаєш підігрів керма. І коли ти вже ставиш машину, то в машині тепленько. І вже кайфурики. А якщо ти цього ввечері не включиш, то зранку воно не підігріє тобі нічого. 270 пробіга, а руль такий, типу. Ну, в шатан, ну, чуть-чуть, ну, а машина хочеш, не таксі. А хочеш саме інтересне розказати? Останній ремонт на автомобілі був на 268 тисяч. Тут поміняли з заводу. Колодки? Мільні колодки. Колодки поміняли? Заводські. Ну, а, то есть батарейка і колодки, і все, да? Ну, таке, щоб серйозно замінили? Ну, да. Йопт, це круто. А це що таке? Це таймер клімат. Клімат-контроль. Ага, це, типу, кондьор. Заднє клімату більше-менше, понятно. Ну, коротше, все логічно. А що воно тут клацається? Ага. Прикольно. Зима прийшла, почав кататися на 24 градусах. Громчик. Почав кататися на 24 градусах. Було все, звичайно, дуже весело, але розход дуже впав, піднявся. Я почав проїжджати 130 км на зарядці. Включив на 22, 160. Угу. Такий собі маленький лайфхак. До речі, тут є такий бардачок, доволі об'ємний, в якому можна сховати, не знаю, що. Багато всього. Труп тещі, яку ти вчора захуярив. Теща, то святе, то що? Ні, то понятно, може, думаю. Тут підочечниця, де я тримаю свою прекрасну... Гребінець. Гребінець, який я розчісую свою прекрасну бороду. Ну, а. Це, щоб сонце не світило, так? Да? Машина, не таксіст. Ні, ні, вона ніколи не таксувала, ви що? А тема з тіктока є тут, це? Висувається? Да. Нема. Це буде трошки лох комплектація. Ну, чуть-чуть. Да, лухарі, лухарі, диви. Оп. Коліна, ну, не стукайся. Да, да. О, кайф. Ну, включає все сразу. І ще такого, як можна зробити. Ну, це понятно, двері. Є, це ти що ми зробити? Оп. Чим? Це все нормально, це у всіх так. Що тут є у нас? Підлокотник, який на ліфах завжди от такий дуже чистий. Дуже чистий, а тут колеса. Ну, я старий дід, просто я хворію. Пенсія, коротше, поняття. Я хворію, і для цього мене є. Ладно, ну, коротше, багато всякої херні, або ти дуже хорошо в театрі зграв. Що, пакую його назад, тут щось можна вкладати, наприклад, телефон, щоб він болтався. От сюди було б непогано таку всунути безпровідну зарядку, правда? Ну, треба доплатити, купити нормально. Ліфа новішого. Просто нормальна машина. Це ж нормальна машина. Машина топ за свої бабки. Ні, це бабки, але то, що. А, що тут ще є? AUX якийсь? Тут, так. Ні, це USB, а тут AUX є. Тут AUX. А, є розеточка тут. Є прикурювач. І тут ще можна щось ставити, типу, теж всякої херні, яка тут стоїть вже. А, вона отак же ж, так? Ні. А як? То я ж нажимав. Значить, це пример.
коли машина включена, то типу вона не відкривається. Машину потушив, то тут відкриваєш. Два роз'єми для що зарядки. Таке? Це зарядка тип 1, це зарядка ЧАДЕМО. І що, в чому різниця? Шості зарядка повніла. А типу швидко її вдома? Вона заряджає до... А коли мороз, зима, ця штука завжди відкрита, тому що вона промерзає. І потім хренде заправишся. Ну, зарядишся, правильно? Так. Отак от. То коли бачите, чіпи їдуть, отак ключок торчить, то це тип не мудак. А він просто переживає, щоб воно в нього не замерзло і він міг зарядитися вчасно. 4 кВт на годину. Це ж стиральна машинка? Да. Та там бички, там все що хочеш, до бичок. Там є. Там ще знову валку. Тут нічого цікавого нема. А цей чувака їздив прикурював і забув закрити. Хірня, а де омивайка? А тут є омивайка, тормозуха, а там. А це що? Антифриз? Ото. А, гідрач. Типа гідрач, типа, да, і тормозуха. По ідеї. Що тут? Покажи. Я ж показував, там видно було. Там гідрач. Да, руля. Гідроусиліт. Ну да. Варіант того, що цю машину називати електроусиліт, не там немає. Я це вирішу. Ага, то електрогідроусиліт. Тормоза, понятно, хорошо. А це що сюди? Сюди? Який нахуй? А, тут кондер росли. Ти чого кондер? Все, що тут дається? Тут вентилятор хірячить і все. А де батарейка? Де батарейка? Пропоную поїхати прокататися. А де батарейка? Ну ж саме головний прикол. Ця машина їде вперед з такою самою швидкістю, як і назад. Коли швидкістю 40 км на годину рухався заднім ходом? Так само, типа більше можна поїхати і назад. Ну так, це страшно. Ну сідай, покажи. Вона що вперед, що назад їде з однаковою швидкістю. А, тут можна закрити, пасажир може закритися. Він повертає. Дуже страшно назад їхати з такою швидкістю. Це назад? Це вперед. Так, да, зараз назад. Розгон. Бля! Скільки? Я не знаю. Мені було трохи страшно, бо до бордюра близько були. Ну, типа, набираю на кайфок. Ще не сказали про цей, коробку передач. Яку коробку передач? Нема на цій машині коробки передач. Вона трошки така, як ця, да? Вона дубова. Табуретка. Вона трошки дубова. Машина трошки табуретка, їде там ззаді там питання по ходові, які вже є. Які? Ходова зроблена? А, ремонт ходової. А ходою, як будуть стойки? А, стойки. Стойки по-українськи. Стійки. Стійки? Не пружини, а стійки. Амортизатори. Наверно, так, правильніше амортизатори. Цю машину зробили і на пробіг 100 тисяч кілометрів, ну майже 100 було, 90 з чимось, ремонт автомобіля став в таксі по місту, не по це ідеальних дорогах. Ні, машина не таксує. По ідеальних. Таксі по ідеальних дорогах. Так, да, 192 чи 98. Ремонт ходової повністю всієї, абсолютно всього в машині стало всього-навсього 16 тисяч гривень. Думай. Те, як казав сивочолий наш гетьман Петро Олексійович Порошенко. 7 тисяч батарейка. Ну, 7 тисяч то такі інвестиції вже. То вже можна рахувати які інвестиції. Але, типу, скільки гарантія з заводу йде? Типу, років 5? З завода. Ну, понятно, що йшла з заводу якась гарантія. Я Бог його знає. Так машина 2014 року, а в якому? Того року поміняли. Я гуглив, то кажуть, що 5-7 років, типу, гарантія заводу, і, типу, за це время зекономити можна на нового літа. Якщо нормально приїжджати. Давай порахуємо так. 6 тисяч кілометрів ти приїжджаєш на якійсь іншій машині в місяць. Щоб проїхати 6 тисяч кілометрів, тобі треба по середньому розход 10 літрів, правильно? Так. Треба 600 літрів горючки якоїсь. Візьмемо зараз, по чому бензин? По 55? Ну, типа, да, десь. 6 на 5, 30 тисяч гривень тобі треба, щоб проїхати 6 тисяч кілометрів.
Мені, грубо кажучи, давай порахуємо дуже грубо, 3 тисячі треба. 30 тисяч і 3 тисячі, 27 тисяч залишається. Дати електричку 40 кВт, так? Ні, ідеально. Іонік, так? Ідеально, ні, іонік теж, він проїжджає хорошо. Ну, плюс-мінус мені треба для одного робочого дня, не в таксі, бо я не таксую ні в якому разі, 220 кілометрів в день, щоб проїжджала машина. Ця машина не проїжджає, треба чуть-чуть заряджатися. Ні, окей, вона може проїхати, але треба одіти шапку, двоє штанів, двоє носків і рукавиці, так, тоді, і шапку казав? Так. Ну, шапку. В туалет куди? Там може заправка є. Якщо ти одінеш всі на себе оці девайси, ти приїдеш 200 кілометрів. А якщо ти не одінеш, то ти не приїдеш. Якщо ти хочеш їздити як біла людина в комфорті, ти приїдеш 150 кілометрів. Mm-hmm. От, в принципі, і весь хуй до копійки, як то кажеться. Американські літки. Десь тільки привезли. Слючка. Знаєш, я казав поглядати тіло? Тіло жертви. Не жертви, вона просто померла, баба. Баба просто померла вдома. Це участковий приїжджав? Ні, це слідчий приїжджав. Зараз вже можна, коротше, немає. Він трошки був підвипивши, тому що він був ургентний, якби він не мав бути на роботі, собі святкував щось, але було багато на роботі цих визовів, коротше, його визвали. І він приїхав, тако поклав руки на шиї до баби. Каже, ну десь тільки-тільки. Так само десь тільки-тільки Тесла була розбита. Так, тачка у нас на яких? 16-х. Бідових таких. Ну, у нього вроді є стан. А, проти туманочки є даже бумц. Бумц-бумц. А що скажеш, оце за херня така під сідушкою, цей горб? А чи ніхто не знає, що там за горб, а горб є? Ви це спеціальна платформа, щоб сидіння так стояла, як тут високо панелі. Воно ж все, в принципі, високе. Не знаю, ну коротше, я за рулем зараз покажу. Нажимаємо гальма. Передачі у нас такі. Це R. Це P, а я включив R. Ракету включив. Це задні, задні. Хоп, поїхали назад. Є камера, до речі. Ну, плюс-мінус. Вона, типу, навіть дуже норм. Ну, типу, щось й видно. Так. Да. Ні, так, що щось видно. Ну, в принципі, все видно. Нормально. Мені б на посадчику було б заїбісь таку. Електропідсилювач керма. Да, норм. Це у цього посадника? Так. Да. Пацани, він хуйовий, він, блядь, пишений. Він крашений просто. Це стара машина. Сука, я не розумію, яка ціна цього посадку? Ідеальний, 5,5. Лучше ліфа для цього. Хорошого 4,5. Що, їдемо назад? Ну. О, буксує, і спішка включається, зблимала даже. Странно чого? Може то ж тут льот? Може просто на сапарі скататися, ще подивитися, що там було. Ти там коли був? Я ж є, що я таксую, чи я катаюся по цих всіх? Я ж не таксую. Друга машина лишила. Ну, та що дії нема? Ні, ну дії є, типу, що в мене є там посвідчення. Я трохи так якось негарно перед тою машиною вискочив. Нічого страшного, тому всіх проблема. А, щось воно не дуже їде. А вона не їде. Я тут казав, що ліфт. А, от він типа стартує, але не їде. Дуже слизько. Ну як гладьок? Так. Да. Гладьок дуже слизько. Та чую. Блін, а на скорості він стає дубовіший, так? Да? Чи це мені так? В принципі, по всьому своїх оцих. Ні, руль сам, типу. Я не буду запитувати, чи стає дубовіший. Я ж дід старий пенсіонер. А, ми коли тормозимо, то вона типу аля заряджається, да? Рекуперація, там якась там, типу, їхня блага. За рахунок того, що рекуперація тут є, і вона настільки не ідеальна, але хороша. Через той плотки ходять по 270 тисяч. Типу, блін, він набирає прикольно, їде. Ну як їде? Яка тут максималка? 152 кілометри. А це скільки треба кочегарити, щоб на 150 наїхало? Блін, то треба було розвертатися вже вагами. Ну, якийсь такий руль маленький. Чи це така якось, я після тебе сів, мені недоудобно. Маленький в плані. Бублик сам маленький. Не знаю, нормальний. Яким ще менше приїдь. Опа, опілля привез, давай з пару банок опілля. Руль, типу, блін, цей електроусилитель, щось така собі єрунда. Не знаю, або це треба привикати. До чого? Ну не знаю, мені якось не дуже комфортно.
Я? Да. Чого? То, як він себе веде. Воно заїде, наверное, на цей новий лежач. Вообще не чувствується, да? Так? Ти це не будеш викладати. Подвізка плавно так спрацювала, взагалі. Ззаді бус її об'їхав. Ну, блін. Ну, по городі, я думаю, це класна машинка, да? Хочеш ти щось сказати? Що? Просто збий швидкість. Просто відпусти ногу з педалі. Ну, відпустив. Акселератора. Ну, дуже тверсткий. Ще тримай. То я не тримаю. Ну, типу, що хай зупиняється. Ти що, ззаді машина їде? Оце така швидкість для ліфа, от можеш вже їхати з такою швидкістю. Оце швидкість для ліфа. А це типу комфортно, норм? Це... 40 км? Це тип удаха. Тому що нема сенсу спішити. Якби ти зараз летів в стоп, ти б один дідько став, тому що тут автобус стоїть, правильно? І в тебе нема можливості його об'їхати. Ну, типу, да. А типу вона качається, аля на нейтральній якійсь, типу, ну, не нейтральна, а якось. Я їхав тільки що на режимі D. No. D. Режим D. Да. Ти включаєш режим B. Це режим називається режим підвищеної рекуперації. Вона в режимі типу. Херовіше їде, так? Да? Що це скільки тут зупинок на цій дорозі? Вже восьмий раз стає за три. Це страшно, це краще, чим ти будеш тихо на зупинку 10 кілометрів. Ну так. Да. І що воно тебе, типу, заряджається? Ну, давай ти зараз будеш з горки котитися, ти поймеш. Ну блін, я на Теслі був їхав. Ну там, ну, так. Ну ні, та я не багато їхав, я там просто по подвір'ю взад перед. Таку херню замітив, що ти типу газ даєш, вона їде, пускай газ нас нахер стає. А тут нема такої херні? Я б задоволений зробив. Це називається режим одної педалі, коли ти одної педалі повністю керуєш автомобілем. Рухова автомобілем. А вона швидше, більше тормозить зараз на цьому режимі. А якщо, ну зараз, розжини трошки? Ззаді машина, так думаєш, що ми якісь мудаки їдуть. Ну то нічого страшного. 50 не можна більше по місту їхати. От ми зараз їдемо в режимі П, ми включаємо режим Т. Ти відчуваєш, яка, ну, що вона менше гальмує? Так, да, вона почала трошки. А включаєш Б, вона да, більше? По тормозам прям дало. Ну, тому що? Тобто там машина стоїть далі. І ми, в принципі, можна, можна навіть не тормозити, так. Да. І це, із-за цього і так і працюють колодки по 300 тисяч, бо вони, блядь, не використовуються просто. Сказати. Любі друзі, дорогі односельчани, хочу всіх гаряче сердечно привітати з цим днем і сказати, що машина, автомобіль, точніше, Nissan Leaf, це неперевершене творіння японського автопрому, яке заслуговує вашої уваги, оскільки цих емоцій від відчуття коштів в кармані, кстати, віддай мої гроші, так і поїдеш з моїми грошима. Від відчуття тих грошей в кармані, які він вам економить, ви не знайдете більше ні в якому автомобілі. Тесла, хуєсла, це, звісно, хорошо, але то, курва, трошки задорого. Дуже задорого. Ремонт Тесли — це дуже дорогий ремонт. Ну, нова машина, у них не так багато запчасть, по суті. Я взагалі не розумію нові машини, в принципі. Алюмінієві речаги і то все, коротше, це все дорого. Дорого ремонтується, дорого в експлуатації, в цьому. Самі по собі запчасті дуже дорогі, і в ремонті воно дорого. Nissan Leaf за свої гроші — це найкраща в світі машина. Ото хочеш мати щастя, береш Nissan Leaf і їздиш, таксуєш, я не таксую, і заробляєш мільярди доларів. Що? Ще не знаю, що вам сказати, оскільки ви один хер це відео подивитесь, напишете. Сюди не додивитесь. Напишете в кінці, що що ти піздиш про ці машини, але якби мені дужечко сильно байдуже то, що ви там думаєте, якщо чесно. Чи так говориш? Бо тому що мені дійсно байдуже. Блін. Коротше. Давай, лежи. Сраку. Та не буде нічого взяти. Хто працює в таксі, ліфт — класна штука. Ну і так, я думаю, теж. Нормально було магазин докататись, дай на роботу кудись. 5 кілометрів в день. Заряджати з розетки 4-го поверха, скидати переноску. Підписуємося на канал, ставимо лайки, колокольчики, пишіть в коментарі. І все.